Джамала завжди славилася сміливими образами. Ось і на сольнику в Києві співачка, вкотре відзначилася головним убором. Не просто капелюхом, а справжнісіньким раритетом. Между прочим, это конец 19 века, да, антиквариат практически, да, я его нашла в Валенсии, в антикварном магазине, чему безумно рада, и, в общем-то, он и создал сегодняшний весь мой лук. Епатаж епатажем, а як щодо нових пісень? Виявляється, із цим у неї також все добре. Окрім композицій з альбому «All or Nothing», Джамала презентувала кілька свіжих треків із майбутньої збірки, а також сингл «У осені твої глаза». Сьогодні для мене дуже важливий цей концерт, тому що це як... Ну, не знаю, это как встреча со своим поклонником, за которым я очень соскучилась. На самом деле было лето, все куда-то разъезжались, все как-то разбросались. И вот это место встречи, скажем так, место встречи и старт украинского тура, который я тоже очень жду. Про сам тур поки відомо небагато. За словами Джамали, він охопить близько 15 міст Західної України і Криму. Наразі тривають останні приготування до гастролей.